Головна зброя людства. Що це? Хай Марс, АР-15 чи, може, ядерна боєголовка? А може, все-таки головна зброя людства – це те, що знаходиться тут і потрапляє у вуха народу, перетворюючи його на слухняну масу зомбі? Доброго дня, шановні пані та панове! Мене звати Іван, і сьогодні ми будемо забивати цвяхи у кришку труни росіянської культури. Тож, welcome до нового проєкту «Труна». Як вам відомо, у 20-му та 21-му століттях війна ніколи не починалася, не велася і не завершувалася виключно військовими методами. Газети, радіо, телеефір, а зараз навіть наші з вами смартфони – все це було і є артилерією одного з найважливіших фронтів – інформаційного. Щонедень на російському телебаченні так нацисти-педофіли, на Україні розстріляли за русський язик, ну і обов'язково розп'ятий мальчики в трусиках. І мені було цікаво, а звідки у них всі ці ідеї? Відповідь досить проста. Насправді все це з життя самої Росії. Від нацистів до продажу своєї зброї своїм же ворогам. Все це у них є. Що ми вам сьогодні і доведемо? Почнемо з найулюбленішої, найзаїждженішої та найпопулярнішої тези російського телебачення. Український нацист. На Украине националисты перешли все грани. Нацист! А что это нацист? С проявлениями антисемитизма и восхвалением коллаборационистов. Феномен нацизма на Украине. Нацист! Нацист! Славление Бандеры и Шухевича. Нацист! А что это нацист? Что нацист? Звідки ж машина Геббельса бере такі ідеї? Звідки вона бере натхнення для них? З людини, яка була духовним наставником не те, що для банди скінхедів у 90-х, а для цілого керівництва Російської Федерації – Олександра Гелійовича Дугіна. Біографія цього персонажа досить цікава. У 18 років світило руської мислі вступило в гурток «Чорний орден СС», де займало пост рейхсфюрера. Потім його апетити трошки виросли, і замість чорного гуртка він вирішив зібрати партію разом зі своїми друзями-алкоголіками Едуардом Лімоновим та Єгоркою Летовим створив націонал-більшовицьку партію з просто чудовою символікою і не менш чудовими ідеями. На кшталт військової експансії, захоплення територій сусідів, присідання на пляшку та іншими російськими національними забавами. Однак, як і будь-яка п'янка росіян, ця партія мала абсолютно безславний кінець. Людину, яка ходила за горілкою, а саме Олександра Гелійовича, звинуватили у страшному злочині – крадіжці цілих 248 рублів. По Ножовщині, на жаль, з цього приводу не вийшло, однак з партії Дугіна вигнали. Однак дуже скоро це кодло алкоголіків настільки задовбало навіть росіянську владу, що партія була заборонена. Після чого Олександр Гелійович вирішив зайнятися наукою. Став викладачем в одному з орочих вузів. Втім, ненадовго. Його дуже швидко вигнали. За заперечення існування космосу. Вибачте, але навіть для російського вузу це було занадто вже скрепним ноу-хау. А ще Олександр Гелійович – відомий вегетаріанець. Настільки вегетаріанець, що йому не подобається свято шашлику в Одесі 2 травня. Ось як він коментує цю подію. Заслуживаю убийства, но вот я, после я черт, этого их надо убивать, убивать и убивать тех людей, которые совершили эти бесчеловечные преступления. Александр Георгиевич, призыв ли это к массовому убийству, не экстремистское ли это высказывание? Нет, это не экстремистское высказывание, потому что людей, которые убивают нас без суда и следствия. Що ж, твою партію заборонили, в тебе забрали роботу. Що варто робити? Правильно, створити власний православний ТВ-канал і починати вилизувати дупу режиму. Чи є проблема в самому існуванні православного ТВ-каналу? Звісно, що ні. Вони є в Україні, в Америці, всюди. А чи є проблема в тому, щоб показувати там мироточащі ікони, православні скрепи та пропагувати велич Росії-матушки? Для західних країн і для всього цивілізованого світу, звісно, так. Але для Русні це типова сітка телемовлення.
І що цікаво, через діяльність цього ТВ-каналу пан Дугін може поїхати відпочити навіть не в Турцію, а хіба що в Еритрею. До речі, він володіє просто унікальним для звичайної людини, але вкрай типовим для звичайної русні талантом демонструвати просто чудовий професорський рівень англійської і смішно звуватись з інтерв'ю, коли тобі ставлять незручні запитання. Can you tell me the number of American journalists who have died under Obama? It is completely stupid kind of conversation. Okay, very Please, good. Please, you. I'm very nice to meet you, but I don't like to continue. So, do you think Mr. Trump will make the world a safer place? До речі, щодо інтерв'ю. Був на Росії один такий інтерв'юер, блогер на ім'я Єгор Погром. Або Просвірнін. Або Свиногітвор. Відомий він в першу чергу тим, що товстий. Вдругу, як автор націоналістичного журналу «Спутник і Погром». Типовий росіянський нацист. Ще у 16-му році він розповідав про танки на Київ і подібне. У мене до вас, шановні глядачі, є цікаве, хоча й риторичне запитання. А в чому різниця між російським націоналізмом і стокгольмським синдромом? Адже і Просвінін, і Дугін отримували від своєї влади, від свого режиму виключно нескінченні наганяї та посадки в тюрму. У Дугіна забрали партію, у Дугіна забрали роботу, і він продовжив служити режиму. У Просвінін забрали журнал. Так, «Спутник і Погром» — це заборонене в РФ видання. Русня має відкривати його через VPN. І Просвінін не просто продовжив служити режиму, він почав збирати донати для орків, які воюють в ЛДНРі. Навіть у внутрішній політиці Росія притримується думки «б'єт, значить любить». Однак, насправді, Єгорка не такий вже й поганий руський. На відміну від багатьох інших, він зміг зробити єдину ефективну річ у житті громадянина росіяни – померти. Причому дуже смішно. 27 грудня 2021 року він обдовбався амфетаміном, вигнав дружину із дому і вийшов у вікно. Голим вийшов у вікно з перцовим балоном та ножем в руках. Що іронічно, враховуючи його, м'яко кажучи, негативне ставлення до мігрантів, впав він прямо навпроти ресторану Арменії. Однак, окрім звання «Русня», наркоман та літаюча свинка, ця людина заслуговує ще однієї згадки. Це геніальний винахідник, це Леонардо да Вінчі руського міра. Бачили ці металеві грилі на танках, які наче мають захистити від джавелінів? Так от, саме Єгор їх винайшов. Щоправда, вже після смерті. До речі, щодо націоналістів та війни. Росіяни з повною впевненістю кажуть про нацистів на Донбасі. Кажуть, що це така незручна тема для української влади. Особисто я – чесна людина. І я мушу визнати. Так, нацисти на Донбасі дійсно є. Так, їх звірства неможливо описати словами. І так, вони використовують цілком відповідну символіку. Ось їх шеврон, руни, все як положено. І назва у них відповідна – ДШРГ Русіч. Тільки отой, проблемка – це російський військовий підрозділ. Ось це так поворот! Організував його Олексій Мільчаков. Якщо чесно, попередні персонажі, вони хоч і мерзенні, але в мене особисто вони викликали швидше таке відоме відчуття іспанського сорому або просто сміх. А це створіння. Ніяк інакше, окрім як хтонічний русський піздець, я це описати не можу. Як же він прославився? Можливо, це громадський активіст? Антифашист? Аж ніяк ні. Ця людина – зоозахисник. Дуже специфічно він захищав тварин, скажу я вам. Ще у 2010 році він відрізав голову щеняті і виклав це на своїй сторінці ВКонтакті. Прямо поруч із фотографіями, де він позує з нацистським прапором. Здавалося би, у найбільш антифашистській країні світу, Російській Федерації, у якої діди з нацизмом воювали, така людина має одразу сісти в тюрму. Але ні. ФСБ не посадило його. ФСБ дало йому можливість створити власний військовий підрозділ і відправило його до нас, на Донбас, ще у 2014 році. А можливо, Мільчаков виправився?
просто в дитинстві пожеводьорив собачку. З ким не буває, діти вони жорстокі. А зараз це доблесний русський воїн і борець з нацизмом. Давайте краще послухаємо, що він говорить в інтерв'ю «Погрому», нашому попередньому персонажу. Як нам відомо, росіяни – наймирніша в світі нація. Вони точно не хочуть війни. Не лиш би не було війни. Лиш би війна була... От у мене ще позиція. Лиш би війна була, але не у нас вдома. Очень інтересно. Повернемось до тематики нацистів на Донбасі. Як нам відомо, нацисти – це аморальні тварини, що їдять людей. І я не можу із цим сперечатись. Ну, згоріли, ребята. Згоріли на роботі. Буває така ситуація. Пахли блестяще. Я тебе чесно скажу, запах, коли ми вийшли на дорогу, прям этот, челюсть свело, ми були голодні, там мародерили машину з пряниками, сгущенкой. Якщо чесно, від подібного в мене холоне кров в жилах. Я не знаю, як це коментувати і що вам казати. Якщо попередні персонажі, вони злі, дурні, корисливі, але трошки люди, ну, русня, але все-таки трошки люди, це навіть людиною назвати важко. Я не знаю, як це коментувати, окрім як русський хтонічний піздець. Очевидно, що все, про що ми з вами сьогодні говорили, це лише крапля в болоті руського скрепного битія. Там ще плавають так звані хороші руські, історики, ліберали, реформатори і багато-багато іншого абсурду, який русня через пропаганду намагається накинути на нас із вами. Але їм не збагнути, що ми абсолютно відмінний від них народ. Як і те, що ми в першу чергу люди. Тримайтеся, вірте в ЗСУ. Донатьте на ЗСУ. Посилання в описі під відео. Якщо такий формат вам до вподоби, ставте лайки, підписуйтесь на Демократичну Сокиру і залишайте ваші коментарі, що ви хочете побачити в наступних випусках шоу. Тримайтеся і не забувайте. Я нацист. Я нацист. Я не буду углубляться. Націоналіст, там, патріот, імперське направлення і так далі. Я прямо говорю, я нацист.